Компанія Шпек. Ось там, друзі, знаходиться завод. Заснований в 1909 році, більше 100 років. Спеціалізується на водопостачанні, дренажу, фільтрах, системи очищення води для професійних басейнів, різних помпи. Представте, більше 100 років. Тисячі людей роблять на такому заводі. По цілому світі їх знаю. В Німеччині декілька заводів. Тисячі людей тільки на цьому заводі роблять. Це, представте, яка підтримка бюджету. Тисячі людей. От таких компаній потрібно підтримувати. Фінансування від держави. Допомагати, друзі, а не нагинати. Ось так. Це майбутнє. Тому що потужні компанії, я собі представляю, 1000 людей кормлять свої сім'ї. Це просто масштаби. Більше 100 років компанія, яка просто розвивається і набирає більше і більше темп. Оце результат. Всім гарного дня.